Понад 200 екскурсій в ніч у Львові. Так за два тижні обіцяє здивувати місто. Від п'ятниці до неділі у храмах, ресторанах, музеях та підземеллях ратуші будуть різноманітні атракції і навіть вогняні дійства. Лише за перший день обіцяють понад 80 заходів. Дивуватиме театр «Тіней див», у майстерні графіка Леопольда Левицького проведуть майстер-класи, творення естампного друку, а також буде кіноніч. Деякі заходи на фестивалі безкоштовні. До прикладу, італійський дворик здивує незвичною виставою заньківчан тільки у Львові «Бум-пім-пім». Повіть собі, цей от кораблик, італійський дворик, попливе кудись в космічний простір над Львовом. І куди ми попливемо, ще не знаю. Ну, буде, я думаю, що буде гарно, романтично, весело, мило, настроєво. А щоб потрапити на обрані заходи, потрібно зареєструватися на порталі міста «Львів Тревел» і отримати електронного квитка. Можна буде взяти велосипед на прокат вночі і, власне, від музею до музею проїхатися велосипедом, що теж є дуже цікавим. Вони роблять вони знижку, коштуватиме година прокату 15 гривень. Аби глядач зміг усе відвідати, міський транспорт ходитиме у ці дні до третьої ночі.